Небезпечні уроки. У селі неподалік Ужгорода просто на очах руйнується школа. Стіни тріскаються і просідають, штукатурка обсипається, тим часом фундамент нового закладу заростає бур'янами. Чому зупинилося будівництво і коли відновиться? Про це в матеріалі наших кореспондентів. Ось ці дерев'яні палі уже майже 30 років утримують другий поверх будівлі, зведеної понад століття тому. Якщо закріпляти, наприклад, навіть такі пристрої, як проектор, то дуже є небезпечно, що ця стеля просто разом з проектором може обвалитися. Загальноосвітня школа у селі Кам'яниця розташована у трьох приміщеннях – колишній жандармерії, гастрономії та садочку. Щоранку сюди сходяться близько 300 учнів із трьох сіл. Вже більше 20 років будівля в аварійному стані, кажуть батьки. Батьки відправляють дітей в школу і думають, чи, Боже, не завалиться ця школа. Там з тої сторони буде видно, як взагалі опадає штукатурка великими пластами. А ще тут протікає дах, осідає фундамент, опалення пічне, вода тільки технічна, з колодязя. А уроки фізкультури проводять лише тоді, коли погода сприяє, адже спортзали у школі немає. На даний час в нашій школі тільки відкрите поле, коли або дощ падає, або коли погана погода. Ми сидимо в класі. Їдальня у колишніх фінських будиночках з ДСП. Взимку тут сиро та холодно. А учні початкових класів, які до слова навчаються за 1,5 кілометри від головного корпусу школи, обідають просто за партами. А зараз ми тихесенько, нам привезли обіди, будемо йти мити ручки. А ось так мала б виглядати нова школа. Проект розробили ще у 90-х. Пані Любомира, тоді вона керувала закладом, пам'ятає, як закладали фундамент. І навіть один поверх звели. Мала школа побудуватися за 2 роки. На початок будівництва, на перший рік, було виділено 350 тисяч радянських грошей. Припинилося фінансування, припинилося і будівництво. Оскільки існував проект нової школи, гроші на капремонти старих приміщень роками не виділяли. Сьогодні на будівництво потрібно 47 мільйонів гривень. Коштів таких ні село, ні район немає. Усі надії, кажуть в Ужгородській райадміністрації, на область та державу. Про цей проект постійно йде мова. Всі рівні влади про цей проект знають. Надії великі. Великі сподівання і у вчителів, і у дітей та їхніх батьків. Але коли вони здійсняться, хто зна. Адже проект спочатку мають відкоригувати, а вже потім подати на розгляд депутатів облради. Побудуйте нам школу! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал Інтер. Закарпатська область.